Мобільні сервісні центри МВС вперше за період карантину розпочали надавати свої послуги у віддалених населених пунктах області. 31 липня такий автомобіль відвідав жителів Корця, де містяни змогли зареєструвати чи перереєструвати транспортний засіб, замінити чи отримати посвідчення водія, отримати міжнародне посвідчення водія чи довідку про відсутність судимості. Втім, як в подальшому такий автомобіль здійснюватиме виїзди, залежить від епідемічної ситуації. До слова, виїжджають мобільні сервісні центри МВС у середу, четвер та п'ятницю. Останній раз ми виїжджали 4 березня до Смиги. Сьогодні наші співробітники в складі мобільного сервісного центру поїхали до Корця. Звідти поступила заявка, і ми поїхали. Тому що ми виїзд здійснюємо тільки після того, як від територіальних громад надходить до нас заява про те, що наш виїзд необхідний для надання послуг. В середньому ми надаємо 20-25 послуг за один виїзд. Мобільний сервісний центр складається з трьох осіб. Це два наших співробітники, які один співробітник веде операції по заміні посвідчення водія, пов'язаних з посвідченням водія, інший співробітник веде операції, пов'язані із реєстрацією транспортних засобів, і виїжджає співробітник експертної служби НДКЦ для того, щоб під час проведення реєстраційних операцій можна було провести обстеження транспортного засобу.